Будемо досліджувати наш простір премій, конкурсів і різноманітних медальок, які вручають завжди одним і тим же або людям з одного і того ж пулу. Тож давайте подивимося, яка вона жінка третього тисячоліття. Жінка третього тисячоліття багатофункціональна. Вона шалена бджілка, вона королева бджілка. А в плані тому, що жінка – це, ну скажімо, та, що приносить користь, та, що надихає. Просто навіть, якщо мовчить і присутня де-небудь, неважливо де. Це жінка-мати, жінка-беревиня, та, яка буде передавати традиції з роду, від покоління до покоління. Це дуже важливо – розповідати наступне покоління про наші традиції, про наші рушники, вишиванки, про наші пісні, про нашу культуру. А це та жінка, яка буде мудрою. Я багато вже наговорила, яка вона жінка третього тисячоліття. Вручення премії жінки третього тисячоліття не залежить від здобутків тих жінок, яким дуже часто ці премії вручають. Іноді здобутки просто мінусові, а премії вручають. Іноді здобутки дуже навіть плюсові, і цих жінок запрошують на подібні премії для того, щоб додати сенсу самим преміям. Про це ми теж поговоримо. Але все ж таки для початку треба розібратися, що ж воно таке жінка третього тисячоліття. Якою повинна бути жінка третього тисячоліття? Ви знаєте, це унікальне таке составляюще, яке просто невозможно описать словами, потому что женщина третьего тысячелетия – это женщина, которая настолько многогранна, она может объединять в себе все грани, которые вообще возможны в этом мире. Поэтому вот я среди этих женщин, я тоже считаю себя частью этих женщин, я вдохновляюсь ими, я вдохновляюсь на другие масштабные проекты, на деятельность, на мероприятия, на организацию каких-то событий. Жінка третього тисячоліття – це, окрім того, що шалена бджілка, бджілка-берегиня і багато чого, вона робить безліч різних проєктів і надихає на безліч різних проєктів, і все це разом якось комбінується. І неможливо навіть дати визначення, що воно таке жінка третього тисячоліття, але я скорочу. Жінка третього тисячоліття – це премія, розрахована на пафосних поверхневих мимир, у яких особливо досягнень ніяких немає, але хтось збирає статуетки на підтвердження того, що вони є якимись заслуженими кимось. Я сьогодні читала уже речі з приводу Дня журналіста, а День журналіста у нас чи сьогодні, чи насувається, і з приводу того, що є дуже багато людей, які надзвичайно опікуються тим, щоб отримати звання заслуженого журналіста від президента, очевидно. І ви розумієте, оцей ось спектр заслужених, найкращих, VIP, топ-оф-де-топ, красавіця і чудовище, міс самовідмічательність, міс топ-Юкрейн. Це ж все не тому, що людина вважає, що вона чогось досягла. Це ж все для того, щоб підкріпити щось, чого насправді немає. Заповнити пустоту дизайном. Ну, і, власне, мені подобаються ці жінки, дотичні до премії, яких запрошують, і які своїм ставленням до інших виказують, що ви там поніже, а ми-то повише. І як можна приєднатися до вашого клубу? Точніше, хто може до нього приєднатися? К нашому клубу може присоединитися любая жінка, яка, наверное, себя чувствует немножко выше среднего, но, вот, может быть, не совсем корректно. Ну, конечно же, любая женщина может стать членом нашего клуба. Будь-яка жінка, яка почуває себе трошки вище середнього, ну може це некоректно, а що мається на увазі середнього, будь-яка жінка більше середнього рівня? Ну, мені здається, що насправді жінка, яка вирощує квіти десь на Одещині, ми, до речі, з Андрієм, коли подорожували Одеською областю, бачили надзвичайно уквітчені села, і ці квіти, вони там росли, продовжували рости і навіть в'яли, тобто, відповідно, це все не на продаж, а для краси свого двору, і ти просто проїжджаєш через село, і у кожному дворі все фантастично заквітчено. Мені здається, що це уже жінки третього тисячоліття. Але, звичайно, вони не ходять в якийсь там специфічний особливий клуб жінок, які люблять збирати навколо себе статуетки і атрибути на підтвердження своєї
особливості, тому що ну просто займатися своєю справою не цікаво, треба потрібні медальки. І ви знаєте, дивовижно, що перелік людей, які крутяться навколо цих премій, щороку беруть участь у них як запрошені гості, або ті, які отримують декілька премій в ряд, цей пул досить таки вузький. І вони переплітаються один з одним в чудернацьких комбінаціях. От, наприклад, минулого тижня я вам розповідала про людину року. І ви пам'ятаєте, я розповідала всього лиш про декілька кандидатів. Михайло Поплавський, другий кандидат, журналістка каналу «Їхній». І третій кандидат – Ольга Голубовська, міс істерика на тему ковіду на українському телебаченні протягом останнього року. І міс, яка захищає інтернет. Інтереси нашого попереднього міністра охорони здоров'я і всіх тих муток, які там, в принципі, можуть бути з ним пов'язаними. І от, уявляєте, тиждень тому Голубовська була людиною року, а зараз вона бац і жінка третього тисячоліття. Награди, які зараз врачі отримують, не тільки я розцінюю це як такой, знаете, символ уважения к медицинским работникам. Всемирная организация здравоохранения объявила этот год медицинского работника. Во всем мире проходят такие мероприятия. Оно, конечно, приятно, но, конечно, обязывает и дальше, по крайней мере, не сбавлять темп и не понижать планку. Ну, я думаю, що куди вже далі збавляти темп, якщо за тиждень ми отримуємо премію «Людина року», тепер жінка третього тисячоліття, а попереду ще дуже багато інших премій, і переконана, Голубовській їх дадуть. Тому що, в принципі, ну, там кліше приблизно однакове. І зараз я наведу вам ще декілька прикладів для того, щоб ви зрозуміли, що вони завжди або крутяться навколо цих премій, або створюють тусовку елітки, яка наповнює цю премію еліткою, типу, щоб у них можна було взяти коментарі, типу Марини Кінах, наприклад. Вчора був конкурс Міс Україн Інтернешнл, сьогодні жінка третього тисячоліття. У мене багато дітських фешн-конкурсів. Вчора чоловік года, жінка третього тисячоліття. Боже, я така занята. А якщо ви не знаєте, то Марина Кінах, вона якраз і є журналісткою, яка заслужена. У неї навіть є спеціальний про неї указ президента про те, що вона заслужений журналіст. І що ми знаємо про журналістську діяльність Марини Кінах? Ну, геть нічого, але, ну, ви ж розумієте, коли ти дружина Анатолія Кінаха, то треба займатися соціальною діяльністю. А соціальна діяльність – це, ну, я ходжу на різні заходи, де вручають премії «Жінка третього тисячоліття», «Людина року», дитячі конкурси краси. І на дитячих конкурсах краси вона на повному серйозі сидить отим посаженим генералом. Я не знаю, як можна знайти аналог в нашій культурі. Ну, от в російській культурі у них на весілля завжди запрошували якогось типу знатного чиновника, який відігравав роль, от, типу, поважної людини, яка прийшла на весілля. І от Марина Кінах веде свою діяльність, сидячи в журі, от на таких конкурсах, оцінюючи дітей, як вони ходять, як вони співають, оцінюючи, типу, дитячу красоту, причому на цих дитячих конкурсах завжди всім дають призи. Соціальна діяльність, соціальна активність, але Марина Кінах не одна така, постійно долучена до проєктів. Анатолій Кінах там теж, я колись виставляла в Регулях, як Анатолій Кінах на присусі розповідав, як вони обирають людей року, ну ви уявляєте приблизно як. І от Марина Кінах, ну ця Наталка Валевська там постійно щось співає, Катя Бужинська там щось виконує, от Голубовська почала отримувати премії в ряд, а ще, наприклад, премію отримала одна дама, яка не зразу згадала, яку премію вона отримувала, тому що, ну, коли ти отримуєш багато премій в ряд, то ти особливо і не запам'ятовуєш, на що ти номінують і за що тобі вручають, і, можливо, воно взагалі ні за що, але, ну, вручили, можна прийти, постояти в білому костюмі і розказати, як ти це заслужив. Розкажіть, яку ви нагороду ви отримали? Я перенервничала, переможеться знакові постаті. Я немножко нервничаю, извините, да, только... Що відчуваєте? Я відчуваю гордость. Я відчуваю гордость не за себе, а за жінку, як вище существо, як я сказала, со сцени, посміла взяти на себе таку, пусть мужчини не обижаються, да, я відчуваю гордость. Я знакова постать. У мене є навіть премія «Знакова постать». Подивіться, на ній написано, що я знакова постать. Що ти за знакова постать?
от просто знакова постать, і я вважаю, що жінка – це вища істота. Нехай пробачать мене чоловіки, але я отримувала цю статуетку, сказала, що жінка – вища істота, ну тому що ми, жінки, такі особливі. А я нагадаю, це насправді Вікторія Файнблат, яка вже отримувала премію і фігурувала у випусках «Рагулів». А вже потім оголошують переможницю. Вікторія Файнблат! Дівчині 38 років, має чоловіка, двох дітей та тата. Він теж прийшов підтримати доньку. Перемозі рада і, певна, заслужено. Більш успішної жінки, каже, годі шукати. Я врач, я дизайнер, я архітектор, я блогер, я мама. А лікар, лікар. Нарколог-психіатр. І от ви знаєте, це так прекрасно, коли ти отримуєш якусь премію, ти говорять, а за що ти отримав премію? Така, я знакова постать, я врач, я нарколог-психіатр, я мама, я архітектор, я то, а потім ти далі слідкуєш, уже запам'ятаєш цю фігуру, потім дивишся її інтерв'ю, а виявляється. Ви також вчилися на медика за фахом лікар-нарколог, але за професією не працювали ніколи. Зараз я розумію, що якщо б я стала лікаром, я була б гарним лікаром. Але для мене це було дуже складно, тому що біль людей я не можу не сприйняти. А для лікаря важливо мати холодне серце. Я лікар, але я ніколи лікарем не була, але якби я їм стала, я була б найкращим лікарем в світі, ви розумієте? Це ж я все піднімаю архіви, я просто піднімаю архіви для того, щоб ви побачили, ну, приблизно на історію однієї людини, хто є знаковою постаттю жінки третього тисячоліття. Ми згадаємо ще про одну жінку третього тисячоліття трошки згодом у передачі, не хочеться просто змішувати її з цими курками, а тепер давайте перейдемо до журналістського, так би мовити, пулу. Я вам говорила, людину року нас отримала якась там, здається, канал «Їхній» отримав групову премію «Людина року», а жінку третього тисячоліття отримала журналістка каналу «Їхній», яка раніше працювала чи на 112-му, чи на «Ньюзвані», Анна Степанець. Ми про це вчора розповідали в ПТСі. Але, ви знаєте, жінку третього тисячоліття минулого року не проводили, тож цього року на жінку третього тисячоліття запросили призерів минулого року. І ми дивимося, хто ще став жінкою. Знаете, я всегда говорю, что вот те журналисты, телеведущие, которые говорят, что для них не важны награды, не важны какие-то премии, номинации, они вот немного лицемерят. Журналисты, особенно телевизионщики, как правило, очень тщеславные люди. И я не думаю, что это плохо, потому что когда ты работаешь и понимаешь, что твой труд ценен, что твой труд важен. Хочу пожелать, безусловно, вот в любых ситуациях, пандемия, не пандемия, кризис, не кризис, оставаться людьми и людьми настоящими. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як людина, яка не вміє навіть у кадрі залишатися людиною, говорить іншим, щоб вони залишалися людьми. Це ми так коротенько пройшлися по жінці третього тисячоліття, людині року, все переплітається, одні ті ж самі фігуранти, якщо слідкувати. Зрозуміло, що церемонію повністю я ще не бачила, тому що, можливо, було більше якихось цитувань, я просто бачила репортажі. Можливо, що церемонії немає, якщо її викладуть онлайн і якщо вона буде цікавою, ми розберемо ще якихось фігурантів. А поки що мені хочеться сказати, що всі ці конкурси ордононосців, насправді, бо вони не про відзначення здобутків, тому що таке здобуток – знакова особистість. Знакова особистість. Вікторія Файнблат – знакова особистість. У чому вона знакова? У тому, що вона стала місіс Україна, а тепер отримала премію, яку не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю, яку вона отримала, і не можу це відтворити. Так от, оцей, ці збіговиська ордононосців, вони для мене назавжди будуть асоціюватися з цією мізансценою. Мені здається, що краще, ніж цей персонаж, ніхто не підведе рівень тих, хто прагне потрапити туди і отримати якусь медальку чи просто доступ до мікрофону, аби показати, що вони значущі люди у цьому суспільстві. Мені посідати на лаврах, іти далі, іти далі і к новим побідам. Ради привітати всіх організаторів, всіх українців. 25 років – це великий ювілей України і велике визнання тих людей, які роблять Україну великою, що нашу Україну визнають во всьому світі. Людина року – це визнання, а визнання – це від українського народу. Ну що ж, вітаю всіх-всіх номінантів, хто отримує нагороду, а хто не отримує – працювати так,
щоб організатори, оргкомітет замітили, що ви працюєте на благо України і українців, і на наступний рік, 26-та, коли буде вже людина року, ви змогли отримати. Главацький все прекрасно підсумував про рівень гостей на таких церемоніях і про рівень тих, кому хотілося б отримати статуетку. І я не виключаю, що рано чи пізно і Главацький собі виходить якусь статуетку для того, щоб її отримати. Може, навіть жінки третього тисячоліття, як людини, яка дає путь золотий у майбутнє, шлях відкриває тисячам дівчат, які «Міс принцеса України!» Якщо ви не згадали, хто такий Главацький. «Міс принцеса України! Міс принцеса України!» Але от дивіться, у нас жінка третього тисячоліття, там Ukraine World International, Місіс Україна минулого тижня відбувалася. Взагалі всі ці конкурси, вони, їх так багато, і вони так один на одне схожі, і незрозуміло, чому їх проводять різноманіття насправді, тому що все одне і те ж, але проводять, тому що зрозуміло, що Вікторія Файнблат не одна така, Діанка Панченка теж хоче собі якісь премії, відзначення, журналісток канали їхніх ніхто не забуває, треба ж якось давати відчуття значимості, хоча Анна Степанець насправді не дуже щасливою виглядала. Тому що, ну, така собі премія, насправді, коли ти працюєш на каналі їхній. І зразу скажу, останній випуск ПТСу закрили для аудиторії, якій менше 18 років. Це просто прекрасна функція Ютуба, рандомна, абсолютно. Я не знаю, що їх змусило закрити цей випуск. Але якщо ви раптом не залогінені дивитися Ютуб, або ще якось залогіньтесь і подивіться обов'язково. Там і про жінку третього тисячоліття, і про багато чого цікавого ми вчора старалися для вас.